Всім привіт! Сьогодні вийшла нова пам'ятно-обігова монета номіналом 10 гривень. Вона присвячена силам підтримки Збройних сил України. Вони забезпечують інженерну підтримку, радіаційний, хімічний та біологічний захист, топографічний та гідрометеорологічне забезпечення військ. Аверс монети звичайний, як для обігової монети номіналом 10 гривень. А на реверсі зображено емблему сил підтримки ЗСУ. Тираж монети 10 мільйонів штук. 500 тисяч з них вийдуть в ролах по 25 монет. Саме вони і будуть реалізовуватись через сайт НБУ 25 травня. І через банки-дистриб'ютори. Інші монети поступово будуть потрапляти в обіг. Тож, якщо не встигнете придбати її в НБУ, то рано чи пізно отримаєте їх на здачу в АТБ. Точно так само, як і було з ювілейними монетами по 1 гривні, які й досі іноді попадаються з обігу. Обігові пам'ятні монети хоч і мають меншу колекційну цінність, ніж пам'ятні монети з тиражем 30-40 тисяч або навіть мільйон, як пам'ятні монети ЗСУ, проте вони будуть доступні всім бажаючим. До речі, в моєму відеоогляді монет серії ЗСУ я майже вгадав дизайн монети. Посилання на огляд прикріплю в описі до відео. Вихід наступної обігової пам'ятної монети заплановано на липень. Вона буде мати назву ППО «Надійний щит України». Подивимось, чи вгадаю з її дизайном. Бажаю всім охочим встигнути придбати її на сайті НБУ. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.